Траса Київчо поблизу села Глибоке. Тут скупчення автомобілів. Усім, хто в'їжджає з боку Мукачева, поліцейські вказують на об'їзд. На місці працюють слідчі. На узбіччі траси повністю розтрощений ВАЗ. Машина вилетіла за межі дороги. Поряд ще дві розтрощені автівки. Ця ДТП на Ужгородщині трапилася близько обіду і, на жаль, стала фатальною для пенсіонера із Закарпаття. Водій автомобіля Audi, рухаючись по ускладненій погодніми умовами дорозі, раптово з'їхав на узбіччя, звідки його відкинуло в автомобіль ВАЗ, який рухався йому назустріч. Після цього транспортний засіб Audi зіткнувся ще з однією автівкою з мікроавтобусом «Мерседес». Внаслідок цієї аварії на місці події загинув водій ВАЗу, пенсіонер. У дорожній транспортній пригоді постраждав і водій Audi. Чоловіка з місця події госпіталізували до лікарні. Автомобілі із місця ДТП поміщено на штрафмайданчик. Поліцейські призначили ряд експертиз. За цим фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. В рамках цього кримінального провадження буде призначено ряд експертиз, які встановлять всі об'єктивні обставини цієї аварії. Причини аварії наразі встановлюють правоохоронці. Тим часом поліцейські Закарпаття закликають водіїв дотримуватися правил дорожнього руху. Тим паче, коли на вулиці вирує негода.